На зло кондуктору куплю квиток під ногами. Юрій Погуляйко шукає, як принагідно помститися за недовіру. Ще не так давно голова Волинської адміністрації, після того, як депутати сказали йому до побачення, обізвав їх наглими мордами, а тепер вирішив ще й помститися за скандал, який сам же ж закатав. Одразу перепало Григорію недопаду, новому голові облради, який щойно приступив до роботи. Погуляйко виключив його зі складу регіональної комісії. ДФРР. Більше того, облдержадміністрація пішла до суду, аби там скасували рішення депутатів про недовіру Погуляйку. Можна подумати, що судді змусять обранців громади більше йому вірити. Чекали його звіту, не прийшов, але як тільки депутати облради почали голосувати за висловлення недовіри губернатору області Юрію Погуляйку, той увірвався в сесійну залу і влаштував гучний скандал. Мовляв, всі ви зрадники, а от я справжній українець. Ви щось мені писали? Ви розділяєте Україну, щоб ви тут знали. Ви розділяєте Україну. Я українець, Рубльов, запам'ятайте. І в 2014-2015 році захищав цілісність держави нашої. А де ти був? Де ти був? В цьому залі багато захищали. Давай, поспілкуйся. Поспілкуйся, розповім, де ви були. Україну, а відповідати чисто за свої посадові обов'язки. Чому ви зараз в Верховній Раді? Неналежним чином. Чому ви зараз в Верховній Раді? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, прекратіть балаган, ідіть, працюйте. Чому ви зараз в Верховній Раді? Я не хочу працювати, я офіційно говорю. Я зроблю вам подарунок, ще хотів раніше зробити. Не хочу ваші бачити морди ваші наглючі. Поїхав додому. Але вийшло, як в тому анекдоті про скандальну дружину. Кричала-кричала, грозила зібрати речі і поїхати, самі знаєте куди. Але ніхто навздогін за нею не біг. От і Юрій Погуляйко. Покричав і далі залишився на своїй посаді. Що ж робить згодом? Як тільки депутати облради висловили йому недовіру, давай змінювати склад регіональної комісії ДФРР. 15 грудня він виключив з її складу голову обласної ради Григорія Недопада і ряд інших депутатів. В облраді кажуть, рішення Погуляйка – нонсенс і схоже на банальну помсту ображеного хлопчика. Якщо ти державний діяч, а не діятель, як я завжди називаю таких людей, то ти повинен консолідувати різні сили, консолідувати, бути над своїми, навіть в тому числі, емоціями. Якщо він такий, як хлопчик, образився на те, що відбулося в стінах 10 грудня, ну, в принципі, це його результат роботи, значить, він не зумів об'єднати, бо я бачу, що по тих цифрах, які були, то навіть і його президентська партія, люди, напевно, теж підтримували і голосували, оскільки 49 чоловік було. То це результат його діяльності. Ніхто, окрім нього, в такому результаті голосування 10 грудня не винен. Що ж це було? Спроба помститись? Чи губернатор просто має 7 п'ятниць на тиждень, якщо так швидко змінює свої ж рішення? Відповідь на питання ми сподівались почути від самого Юрія Погуляйка. Але, як зазвичай, він виявився недосяжним. В прес-службі кажуть – у відрядженні. Він у відрядженні, і я також. На мене разом, але він у відрядженні, і я йду з іншого району, іншого. На місці нас немає. Тобто сьогодні його не чекати? Ну, я думаю, скоріше того, що ні. Що цікаво, того ж таки 15 грудня, окрім нового розпорядження, облдержадміністрація подалася ще й до суду. Мовляв, скасовуйте рішення облради. Втім, там отримали від коша. Цей позов було зареєстровано в суді, але вчора, 17 грудня, було повернено позовну заяву без розгляду в зв'язку з тим, що її було підписано особою, яка не мала на те належних повноважень. Також було повернено без розгляду і заяву про забезпечення позову, тому що одночасно з позовом Волинська обласна державна адміністрація просила зупинити дію оскаржуваного рішення. Обидва процесуальні документи було повернено судом. Чи бува не довела до сліз Юрія Погуляйка ще й волинська Феміда, хто зна. Не дізналися і ми, бо ж і сьогодні губернатора годі шукати навіть днем з вогнем. За кабінетними барикадами його не побачили і не почули. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.